Олівку може бути, скажімо так, встановлено електроприводи, які будуть відключати так само сушники тукові, як секшн, ну, скажімо, в вигляді секшн-контролу, тобто посекційно. В даному випадку сівалочка працює посекційно, тобто на виході, на вході, на клинках вона відключає ті сушники, які нам не потрібні, щоб не було в нас перевисіву або повторного посіву. Диф, вона працює? Да, диф несення, звичайно, ми можемо працювати з трьома матеріалами, тобто добриво, те, що воно знаходиться, якби основне добриво, посів матеріал, і ну, тут немає наразі таких облаштування мікрогранулята, да. От, і ще може бути третій продукт, це мікрогранули. Теж диф, да? Теж диф, да. Тобто ну, три продукти не проблема. Я ж кажу, треба йти в ногу з часом і, знаєш, і купляти те, що ну, люди дійсно питають, може да. економити і що може приносити прибуток. Прибутки – це насіння зараз і зерно. Звичайно, так, звичайно. І, ну, і да. Вибач, насіння доброго, і доброго. Доброго, да. Да, і насіння. Якщо да. воно диференційовано, то вже якась буде економія. На рахунок рідких доброго, що просто… Ну, розмова за це триває вже, скажімо так, не один рік, от, але поки що, мабуть, є якісь певні, я так думаю, не проблеми, а вимоги, можливо, в європейських, скажімо так, цих законодавцях чи що. Ну, поки що ми рідке добриво не можемо. То ми самі дообладнаємо. Ну, от. Ну, це зрозуміло, я знаю, ваша компанія, ви такі хлопці, що вам було б забажано. То... Ні, ну, знаєш, всі мріють про таку сівалку, я маю на увазі холдинг, ну, чого. Кинув два бігбега і пішов спати, да? Агроном особливо. А як ріпак, так можна... Ріпак, якщо кинув, ну, ріпак, два да, бігбега да, до кінця сезону. Ну, по кукурузі, наприклад, ми завантажували сівалку, одним завантаженням сіяли 70 гектарів. Звичайно, що ця фракція кукурузи була не така крупна в киптях, да, от, але вийшло рівно 70 гектарів, тобто одне завантаження насінням, будь ласка. От. Якщо там плюс там 90 кілограм по добриву, так само ми можемо вийти на тих самих 70 гектарів. Ну, я взагалі вдячний вам, що ви приїхали до нас. Це...